Хрестини робили, але то поляки не давали робити хрестини. Зробити. Не давали робити. Треба було щось мусив внести, що вони собі бажали, аби дозволило, бо так шандарі розганяли. А так все на того нижче села Дністра, там все робили хрестини. Там все було вишиту. Все прибрано, все. Ну, не було того одягу, що зараз є, знаєте. То був сільський одяг, тако міський бой. То кожен старався, як він щось мав, то він шинував його.